Вітаю. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні в нас у гостях заступник начальника відділу з запобігання надзвичайних ситуацій Мукачівського районного управління ДСНС України в Закарпатській області Михайло Русняк. Поговоримо про сезонні небезпеки та як їх уникнути. Вітаю, Михайло. Вітаю вас. Дякую вам гарно за запрошення. Буду радий з вами поспілкуватися, розповісти трохи про пожежну безпеку, про роботу нашої служби, ну, в принципі, і про ті питання, які будуть вас цікавити, як вас, так і жителів нашого краю. Дякуємо вам, що завітали. Давайте розпочнемо з того, що ж таке сезонна небезпека, які вони бувають, і поговоримо от про цю пору року, про осінь і, зокрема, зиму. Ну, дивіться, в нас бувають два небезпечні періоди, ми ділимо рік на весінньо-літній небезпечний період і осінньо-зимовий. Зараз ми вже підійшли до осінньо-зимового небезпечного періоду, який, в принципі, ділиться так само два періоди – осінь-зима. Різниця полягає в тому, що осінь, особливо рання осінь – це збирання врожаю, очищення полів, очищення своїх ділянок, а вже пізня осінь-зима – це сезон отоплення, опалення. Відповідно, це вже більше пожежі в побутах. Що стосується осені, у нас є такі причини виникнення пожеж осінніх. Це нехтування правил пожежної безпеки, використання неякісної, ненадійної техніки під час збору врожаю. У нас є походи в ліс, туризм, який також часто приводить до пожеж. Ну, в принципі, це такі три основні причини. Можемо розібрати, пройтися по кожній причині. Перше – це нехтування правил пожежної безпеки. В нас в Україні є закон про те, що в нас не можна спалювати суху рослинність. Дуже люди нехтують цим законом. І бувають випадки, коли от нехтування таких цим от законом, цим правилом, що не можна спалювати, обертається проти них. У нас був випадок в краї, коли людина, повертаючися з якихось посиденьок, вже добре випила і вирішила почистити ділянку, підпалила сухе листя зібране. В результаті, під час того, як вона підпалювала, вогонь перекинувся на одяг, і, відповідно, в людини було 60% тіла в опіках, важкий стан. Ось таке от нехтування, якби думається так, що це нічого такого страшного нема підпалити суху траву, але іноді навіть це може призвести до таких от трагічних наслідків. У нас були випадки, коли одна жінка вже престарілого віку так само спалювала суху рослинність. Робила порядок в себе на ділянці, відповідно, в неї в результаті того, що вона спалювала, так само загорівся одяг. Вона отримала опіки, проте вона там було трохи не такі, не 60%, близько 25% було опіків. Вона спочатку намагалася лікуватися сама, але добре, що вона була, мала телефон мобільний, вона була трохи з віддаленого району. І коли вже бачила, що вона їй стає погано, звернулася до лікарів, відповідно, виїхали лікарі на місце, швидка забрала, і людина так само опинилася в реанімації, важкий стан. Тобто це неконтрольоване явище, і людина не завжди може... Взагалі, визначення пожежі – це є неконтрольований процес горіння, який розвивається в часі і в просторі. Якщо брати іменно пожежі в екосистемах, якщо брати пожежі в лісах, найнебезпечніші пожежі – це ліс. Чому? Тому що там йде масштабування пожежі значно велике. Для того, щоб погасити таку пожежу, необхідна велика кількість особового складу, велика кількість техніки. Лісові пожежі взагалі діляться на низові і верхові. Верхові – це коли верхів'я дерев горить. Таку пожежу вже найчастіше залучають авіацію, тому що не мають доступу знизу люди, і техніка не завжди може проїхати в лісі для того, щоб такі пожежі гасити. І низові пожежі, коли горить лісовий настил, сухе листя, сухе гілля,
Це все так само призводить до того, що це швидко поширюється, адже ліс у нас весь вкритий листям, гіллям, особливо це осінь, пізня осінь. І, відповідно, дуже швидке поширення йде. Щоб це погасити, потрібна значна кількість води, людей, техніки, якої не так і багато є для того, щоб гасити масштабні лісові пожежі. Тобто основними чинниками, як ви з досвіду скажете, є все-таки людська поведінка чи природні явища? Як в лісах утворюється пожежа? 90% випадків в пожежах в лісах, в екосистемах – це винувата людина. Є ще природні явища, коли може вдарити блискавка. Є ще природне, ну не природне, а техногенного характеру, коли збирають врожай. Часто машини, комбайни не обладнані іскрогасниками. Відповідно, відбувається загорання. Не завжди в тих комбайнах є первинні засоби пожежогасіння, вогнегасник, пісок, вода, для того, щоб це все на початковій стадії загасити. І, відповідно, йде масштабування пожежі, і йдуть великі наслідки. Врожай, травмування людей, може перекидатися на ліс, може перекидатися на людські угіддя. Ну, слава Богу, в нас в цьому році не було зафіксовано жодної пожежі лісової. Це все, скажімо так, заслуга, як і наших працівників лісового господарства. Десь це наша заслуга, тому що ми проводимо багато праці, ми проводимо спілкування з людьми. Доводимо правила пожежної безпеки під час відпочинку в лісі, під час відпочинку на природі, біля водоймищ. Це все от по періодам – літо, осінь, зима, весна. Відповідно, на кожен період є свої, скажімо так, у нас відпрацювання, рейди, коли ми доводимо одні чи інші питання, які є найактуальнішими в той період часу. От зараз закінчується, чи, можливо, вже закінчився грибний сезон. А чи фіксувалися якісь особливі випадки з грибниками, чи, як ви вже говорили, з туристами? Що найчастіше трапляється? Чи вони губляться, чи все-таки отруюються небезпечними грибами? Ну, дивіться, найбільша, найчастіша проблема – це заблукав. Пішли в ліс, так само не знають, як поводитися в лісі, не знають, як готуватися до цього, до входу в ліс. Не всі в нас знають, що не можна йти в стані алкогольного сп'яніння. Як прокладати маршрут? Чи маршрут треба слідувати чи за якоюсь дорогою, чи за якоюсь річкою, струмком, для того, щоб мати якийсь орієнтир. Не знають люди, що треба брати компас з собою, що в нас є так само мобільний зв'язок, можна прокладувати маршрути, це все, скажімо так, з часом стає все легкіше. Потім навіть одяг грає якусь роль. Часто у нас люди вдягають камуфляж, який не так легко побачити вночі, який важко побачити навіть днем в лісі. А за правилами це має бути яскравий одяг для того, щоб в випадку, коли ви загубилися, відповідно, вас було легше знайти. Не повідомляють рятувальників. У нас є пости із рятувальниками, які проводять чергування вже перед маршрутами в гори. Особливо це в нас Рахівський, Перечинський район. Вони мають техніку, ці люди орієнтуються в місцевості добре. І не всі туристи, не всі ті, хто йдуть у похід, йдуть що для того, щоб пройти якийсь інструктаж, для того, щоб сказати навіть, що вони, в якому напрямку вони рухаються, на яку вершину гори вони хочуть залізти, на який час вони розраховують. Це все теж важливо. Нехтують такими правилами безпеки. Літом це отруйні змії, гриби. І нехтують такими небезпеками. Зимою лавини, заметілі, великі снігопади. Туристи, екстремали. У нас були випадки, коли от хлопці з Києва заблукалися. Пошуки тривали одного до п'яти діб. Іншого шукали порядка шести діб. Часто такі поїздки, такі туристичні маршрути закінчуються обмороженнями кінцівок. Особливо, якщо це люди не підготовлені. Це люди, які не знають, що в лісі завжди є тинки лісників, яких можна, на які можна натрапити, в яких завжди є
дрова, якась мінімальна кількість води, продуктів, яких можна протриматися, з яких можна подати якийсь сигнал. Дуже багато правил. Все, що потрібно перед тим, як йти в гори, відкрити інтернет, почитати. Перед тим, як переїхали до підніжжя гори, там обов'язково будуть рятувальники, підійти, пройти інструктаж, проконсультуватися. І, в принципі, це вже дасть дуже велике таке значення буде мати і може обійтися без тої біди. Тобто головне бути обізнаним, але в разі настання якоїсь все-таки небезпечної ситуації? Так, потрібно зберігати спокій, постаратися якось повідомити чи близьких, чи рятувальників. Якщо ні, не потрібно десь вночі не потрібно пересуватися, не потрібно, скажімо так, краще залишатися на місці, чекати на допомогу. Так. І якісь такі основні правила от на цей сезон? Що потрібно знати людині, яка збирається, чи це, скажімо, турист, яка збирається от в такий період року відвідати все-таки ліс? Ну, по-перше, я би сказав, то знайти собі компанію, знайти самому. Замість якихось алкогольних напоїв, взяти якийсь корисний сок, водичку. Не розводити багаття. Якщо розводити, то робити це відповідно до правил пожежної безпеки, обкласти це камінням, забрати листя, після себе цей вогонь погасити. Не заходити далеко в ліс, триматися недалеко від доріг чи річки, щоб мати якийсь орієнтир. Повідомляти своїх близьких, рідних, що ми йдемо в ліс, чи ми йдемо на природу, будемо сьогодні, будемо ввечері, днем і так далі. В принципі, це такі основні правила, яких варто дотримуватися, і тоді все має бути в порядку. Ви благополучно повернетеся додому. І будуть тільки приємні враження від цього походу, цієї поїздки. Наскільки я знаю, ви проводите активну роботу, превентивну діяльність з дітьми. Акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Так, так, саме так. Ця акція в нас взагалі з'явилася у 2004 році. Було затверджено Державною службою національної ситуації, що проводити щорічно акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Для цієї акції ми вибираємо місця з масовим скупченням людей, залучаємо до цього багато своїх фахівців, інспекторів, залучаємо техніку, рятувальників, різні конкурси, акції, невеличкі якісь подарунки, чи це морозиво, чи це воздушний шарик. Ці всі дрібниці, але в сумі вони дають дуже хороший ефект, і ми правильно виховуємо наше, в основному це молоде покоління. Хоча дуже багато таких випадків, що саме діти з батьками разом і виховують як і молоде покоління, так і вже покоління постарше. Проводимо різні вікторини. Хлопці-пожежники розказують про свій побут. Хлопцям, хлопчикам маленьким розказують, як працює той чи інший інструмент, яке є спорядження. Цим всім дуже зацікавлюються. І в майбутньому це вже може бути якийсь маленький рятувальник чи рятувальниця. Так само це потрібно. Такі люди нам завжди потрібні. Я вважаю, що це хороша професія, і бути рятувальником, ну, для мене це є гордістю. Ця акція, от, запобігти, от я би сказав, що от це головне слово цієї акції. Навчити людей правилам пожежної безпеки в побуті, правилам пожежної безпеки під час поїздок, туристичних походів, правила безпеки на воді. Все-все, максимальна кількість інформації, максимальна кількість тих же самих вікторин і конкурсів, які спрямовані на те, щоб запобігти надзвичайним ситуаціям різного роду. Як дітки взагалі зацікавлюються? На що найбільше звертають увагу? Що їм найбільше подобається? Ну, взагалі це таке яскраве свято. У нас яскраві, я би сказав, що і машини. Працюють хороші, привітні, веселі люди. І
Перше, мабуть, це перше враження – це цікаве спорядження, красиві машини, гарні хлопці, дівчата, форма. Це все перше враження, яке зацікавлює людей. Далі вже йде ознайомлення людей із побутом пожежних, розповіді про різні випадки із роботи, життя. І це все, я думаю, зацікавлює молоде покоління. Кожен маленький хлопчик мріє, щоб посидіти в тій пожежній машині, щоб йому дали приміряти оцей захисний одяг, цю каску. І він буде слухати, буде активно участвувати в конкурсах, вікторинах, все, щоб от побути ще трохи біля рятівників, щоб йому дали посидіти в тій машині. Це все зацікавлює, одне за інше, дає дуже хороший результат. Допомагаєте дітям визначатися з майбутньою професією, напевно? Допомагаємо, навіть у нас є заходи, ми так само вже перед закінченням, перед випускними, ми ходимо, проводимо якусь роботу, пропонуємо йти в лави рятувальників. У нас є як і вищі навчальні заклади, заклади середньої освіти або курси, після яких ти можеш освоїти цю професію. І ми займаємося і такою діяльністю також. Для того, щоб наші лави тільки збільшувалися. От невдовзі розпочнеться опалювальний сезон, вже розпочинається, і невдовзі розпочнуться свята. Розкажіть трошечки про техніку безпеки з пікардами, салютами, вибухонебезпечними речовинами, предметами. Ну, дивіться, зимовий період можна його поділити на два таких етапи. Це початок опалювального сезону, коли йде активне навантаження на електромережу, тому що самі різні обігрівачі починають включатися. Іде активно починають топитися печі, каміни. Люди забувають про те, що димарі потрібно прочистити. Забувають про те, що не можна складувати горючі дрова близько до печі. Має бути відповідна, при тому, коли будується чи ця піч, чи цей камін, що має бути відповідно якісь мінімальні вимоги пожежної безпеки, має бути оцей от металевий лист, на який може впасти грань, і він не загориться, йому нічого не буде. Неправильне облаштування самого димаря, тому що це все теж є дуже важливим. У нас було декілька випадків, коли саме неправильно побудований димар став причиною пожежі. Тепло накопичується, накопичуються іскри. Це все попадає у перекриття, особливо якщо це дерев'яне перекриття, і відповідно може призвести до пожежі всього будинку. Такі випадки в нас були. Ну і звичайно, це в нас йде період новорічних свят, Різдво, коли активно починаються салюти, пікарди, бенгальські вогні. Що стосується цього питання, то я би сказав, що з нашого боку проводяться рейди по стихійним ринкам, так само, як і ми своїми силами, так і разом з Національною поліцією ми проходимося по стихійним ринкам, дивимося, чи в якому стані, в яких місцях їх продають, тому що має бути відповідно сухе місце, адже коли йде зберігання, то вони можуть в результаті неналежного зберігання пошкодитися і взагалі нестандартно проявитися під час от паління цих самих салютів. Був такий в нас випадок, відповідно, він зв'язаний із як із неякісним салютом, так і з алкоголем, тому що так само правило, не можна гратися з піротехнікою, підпалювати піротехніку і взагалі братися за неї. Якщо ти в стані алкогольного сп'яніння, це має бути відповідна людина,
людина має прочитати інструкцію, як користуватися цим салютом. І ось людина, будучи в алкогольному сп'янінні, підійшла, підпалила салют, досить такий потужний. Пройшло біля 30 секунд хвилини, не було ніякого вибуху. І, відповідно, людина підійшла, щоб подивитися, чому так, чому не запустився салют. В момент, коли він нахилявся, щоб подивитися, салют вибухнув. В результаті лице, обличчя постраждало, кілька пластичних операцій, але все рівно вже того вигляду людина вже не буде мати. Травма на все життя. Дуже така небезпечна така ситуація. Навіть з точки зору психології в нас є наші хлопці, військові, які проходили службу в зоні антитерористичної операції. Є випадки, коли оці звуки вибуху салютів, пікард нагадують їм оту обстановку, в якій вони проходили службу, від нервового зриву до простого переляку. Що стосується людей, купляйте сертифіковану продукцію, читайте інструкції, вибирайте правильно місце для запуску. Це має бути відкритий майданчик. 30-50 метрів від шкіл, садиків, будівель, багатоквартирних домів. Відповідно, одна людина має бути відповідальна. Всі решта 25 метрів від місця запуску того салюту. Якщо це бенгальські вогники, не можна бути близько з ними біля ялинок, не можна їх підносити до лиця, не можна з ними гратися. Заборонено дітям взагалі піротехнічні вироби. Раніше, ще порядка 3-5 років, у нас фіксувалося 5-6 випадків на рік, коли діти залишалися без пальців. Такі трагічні випадки. Слава Богу, останні 2 роки у нас не було, здається, випадків взагалі. Тобто свята проходили спокійно, без пожеж, без травм, без надзвичайних ситуацій. Напевно, більш свідомі стали люди. Більш свідомі. Оті от часті випадки, як і вони є такою застрогою для дітей, які десь побачили чи той сюжет, чи побачили, чи поспілкувалися напряму з тими людьми, з тими дітьми, які потрапляли в цю халепу. Батьки стали свідоміші. Вони розуміють, що це не іграшка, що їхня дитина може травмуватися. І, відповідно, вже, скажімо так, або під наглядом, або взагалі заборонили своїм дітям купляти, користуватися піротехнічними виробами. Так, і що б ви наостанок побажали нашим телеглядачам? Я би побажав дотримуватися правил пожежної безпеки, дивитися за своїми дітьми обов'язково, дивитися одне за одним. Побажав би, що в будь-якій надзвичайній ситуації, яка би там не трапилася, ніколи не варто панікувати, зберігати розум, дзвонити на номер 101, там завжди для них знайдеться допомога в будь-яких ситуаціях. Дякуємо вам за розмову. Вам дякуємо за увагу. Нагадую, що в гостях у нас Михайло Росняк, заступник начальника відділу з запобігання надзвичайних ситуацій Мукачівського районного управління ДСНС України в Закарпатській області.